цих виборах буде задіяно 134 навчальних заклади і один дошкільний навчальний заклад, на яких розташовано 288 виборчих дільниць. А як сумістили це з учбовим процесом? Адже зараз ще триває, мабуть, навчання? Ні, з сьогоднішнього дня вже розпочалися осінні канікули. Вони були перенесені з 26 на 22 жовтня. І жоден навчальний заклад з цього не постраждав, і освітній процес... Канікули у всіх школах, не тільки... У всіх школах Дніпра. Розкажіть, будь ласка, певно, що під час карантину є якийсь нюанс облаштування дільниць? На що звернули увагу? Да, під час цих виборів у нас дійсно відбулися зміни при облаштуванні виборчих дільниць. Ну, кожен керівник навчального закладу керувався порядком здійснення протиепідемічних заходів щодо організації та проведення самих виборів, які були затверджені Кабміном номер 641 від 22 липня 2020 року. Що саме було внесено нове? Ну, по-перше, це на початку при вході на виборчу дільницю будуть облаштовані місця для дезінфікуючих засобів, для обробки рук. Перед кожним входом і в приміщенні голосування розташовані розмітки для того, щоб фізичні особи мали змогу тримати відстань один від одного, ну, не менше 1 метра. Також на виборчих дільницях є інформаційні матеріали, які попереджають запобігання коронавірусу, як протидіяти цьому, які заходи необхідно приймати. Далі у нас в кожному навчальному закладі від його розташування є декілька входів. То ці всі входи будуть задіяні так само під час виборчої кампанії. Також будуть обладнані місця для збору та утилізації засобів індивідуального захисту – маски, рукавички. І всі представники, члени виборчої комісії, вони також забезпечені масками, рукавичками. Під час виборів це все є. Також у нас будуть працювати під час виборів технічні працівники, які кожні 2 години будуть обробляти ручки, стільці, столи, скриньки, кабінку, дезінфікуючи засобами. І кожні 4 години вони будуть робити вологе прибирання теж з дезінфікуючими засобами. А температуру відвідувачів будуть перевіряти? Так, да, це обов'язково перевіряти на при вході в на кожну виборчу дільницю будуть стоять працівники, які будуть термометром безконтактним перевіряти температуру. І якщо температура буде вище за 37,2 або люди з симптомами захворювання на ГРВІ, то такі люди мають змогу проголосувати, але для них на кожній дільниці зроблена окрема кабінка і окремі скриньки. Після кожного такого голосування будуть ці кабінки і скриньки протиратися.